Всім привіт! Сьогодні будемо робити механізм трамбування. Для цього нам потрібно зробити молоток. Я вже завчасно зробив. В мене такий от молоток, використовуючи балки. Менші, більші, піни, так закріпились. Також нам буде потрібна основа, на якій буде цей трамбувальний механізм стоять. Я завчасно була зроблена із основних таких балок. Із кривих балок, і як бачите, вони були закріплені ще повздовжними балками поперечно. Внизу от додаткове закріплення віссю, з боку бачимо піни використовуються, а також далі нам потрібно буде кріплення для нашого от молотка, і щоб воно було прикріпити до нашої самої основи. Крім цього, ми будемо використовувати кулачковий механізм для забезпечення руху нашого молотка. Почнемо збирати наш механізм. Ставимо віз із підготовленим кулачком в нашу основу. З іншої сторони я закріпив, зробив таку от ричажка, ручку, якою ми будемо приводити в рух наш кулачок. Ми бачимо, у нас ми рухаємо кулачок, рухається кулачок. Тепер нам потрібно встановити нашого молотка. Ми беремо молоток, беремо звичайну вісь і кріпимо його. Для того, якщо врегулювати його ширину, що він десь не виступав, ми використовуємо різні ширини закріпляльні піни. І ми відставимо і кріпимо вісь з іншої сторони. Як ми бачимо, у нас тепер от наш молоток працює. Можете більш детально подивитися на саму нашу от основу тримач для молотка. У нас використовуються прямі, кутові, піни для закріплення. Тут ми використовували такі кутові детальки, з іншої сторони симетрично ми бачили. Загалом можна оце місце кріплення трохи по-іншому зробити, але в даному випадку зробили так, бо нам потрібно буде як елемент, куди ми що будемо забивати. Тому ми робили так, щоб з отвором ставили. Тепер ми беремо цю от основу, встановлюємо. Так сказати, основу встановлюємо на основу, виходить тавтологія. Основу тримаючи з молотком встановлюємо на загальну основу. Використовуючи отакі от поздовжні закріплювачі, які були підготовлені, ми їх просто забиваємо, і у нас молоток вже закріплений. Для того, щоб, якщо ми будемо бити, у нас, бачите, у нас буде воно пружинити. Щоб не пружинило, нам потрібно внизу його підставити якусь, в даному випадку був заготовлений такий от стовпчик. І ми от ставимо, кріпимо його. От. Відповідно, тепер, як ми бачимо, бачите, воно от вже не пружинить. Беремо наш заготовлений інструмент, цвях такий, який нам треба забити чи втрамбувати. Ставимо молоток і починаємо рухати нашим важелем. Кулачковий механізм передає в рух молоток, і ми бачимо, що наш потихеньку цвях забивається. Забили. Завдання зробити, упростити цей механізм, щоб був простіший, а також за допомогою кулачкового механізму зробити так, щоб він або частіше, або рідше бив по цвяху, коли ми крутимо наш механізм. Все, дякую.